Тернополянин Іван Гузик має 75% пільг на житлово-комунальні послуги як учасник бойових дій. Сьогодні чоловік прийшов до управління соцполітики, щоб написати заяву на отримання пільг готівкою. Водійкові форми хочу отримати, тому що пільги проходять 24-25 числа, а по 25 треба вже затрагуватися з комунальними послугами. Пеня нараховується, а зачем мені лише пеня? Пільга за лютий буде переведена на цей рахунок в березні. Добре, дякую. Заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик розповідає про зміни в порядку надання пільг та як отримати пільги готівкою. З 1 січня 2020 року внесено зміну в постанову, відповідно до якої пільговики мають можливість перейти на готівкову форму виплати пільги. Для цього необхідно взяти реквізити поточного рахунку з банку, принести до нас на Лисенка 8 і написати заяву на отримання готівки. Зараз вже зняли обмеження в часовому просторі, будь-який пільговик може звернутися і написати заяву на готівку. Ми надаємо пільгу на житлово-комунальні послуги. І відповідно пільговики до нас звертаються з заявою, приносять відповідні документи чи поновлюють документи і мають право отримати свої пільги або грошові, або безготівкові формі за їх вибором. Ми рахуємо пільги по нормі згідно чинного законодавства, і кожна категорія пільговика має свій процент пільги. Наприклад, діти війни 25%, учасники війни 50%, особи з інвалідністю внаслідок війни 100%, тобто залежить від категорії пільговика і права, яке він має на пільги. Також Марія Божик показала, як виглядає заява на отримання пільг готівкою. Тернополянин Володимир, який не назвав свого прізвища, каже, заяву на отримання пільг готівкою написав, але грошей ще не отримав. Десь два тижні тому. Дав реквізити, дав все і... Як пояснила Марія Божик, якщо люди написали заяву в січні, то гроші отримують в лютому. Якщо заява написана після 27 січня або ж в лютому, пільги готівкою нарахують у березні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.